Почнемо. Ми вже тепер переходимо до подій, що відбувається зараз в Києві. Сьогодні прощаються з народним депутатом Антоном Поляковим. Заходи відбуваються в Чернігівському обласному філармонічному центрі. Антон Поляков помер 8 жовтня. Йому було 33 роки. Як встановила експертиза, смерть настала через гостру ішемічну хворобу серця. Правоохоронці не виключають, що нардепа могли отруїти. В організмі Полякова виявили, окрім невеликої дози алкоголю, ще й метадон. Про це в ефірі «Україна-24» розповів речник МВС Артем Шевченко. Коли речовина потрапила в організм, як це могло вплинути на стан здоров'я Полякова, буде зрозуміло після досліджень. Також Шевченко нагадав, що розглядаються дві версії смерті нардепа. Або був злочинний характер смерті, або ні, або сам він вжив препарат, який, можливо, став причиною смерті, або його отруїли. Поки що купа знаків запитань. Ну, от справді. І от якраз я трохи нагадаю всю цю історію, тому що Антон Поляков помер у машині таксі в п'ятницю. І за словами водія, він взяв пасажира за кілька хвилин до того біля зупинки громадського транспорту у Дніпровському районі столиці. Після цього пасажира почала нудити в машині. І вже за результатами розтину було встановлено, що смерть нардепа настала внаслідок гострої коронарної недостатності та гострої ішемічної хвороби серця.